сушеный лук, 50 капуста сушена, 50 грамм. Добавляем картофель сушена, морковь, цибулька і сіль. Так починає збирати сухий борщ волонтерка Ірина Мироненко. Далі змішую всі інгредієнти і запаковую все у вакуумній машині. Каже, такої порції вистачить на 10-14 чоловік, залежно від апетиту. Також ми робимо рисовий суп є у нас. Гороховий дуже хлопці люблять. Саме більше це борщ і гороховий суп полюбляють. Ще готують вівсяний, грибний, гречаний, ячмінний і пшеничний. Збирають у порції, фасують набори у вакуумаційній кімнаті, показує Ірина Мироненко. За день, а за потреби за добу, можуть виготовити до 300 супових наборів. 50 грам вівсянки перемеленої. Далі у нас йде сухе молоко і дитяче харчування. Одна столова ложка. Додають суміш горіхів, сухофруктів і пластиців, протеїн і цукати. Такий склад сухих сніданків – каш. За день ми виготовляємо приблизно 500 каш. І потрібно завжди руки, бо ми не встигаємо виготовляти, наскільки хлопці просять швидко. Частину необхідних інгредієнтів докупляють за зібрані кошти самі, каже голова волонтерського лідера Ніна Корнієнко. Але в основному сирі овочі та крупи до волонтерського центру завозять містяни, підприємці й фермери. Коли є, наприклад, таке як буряк, капуста, морква, цибуля мішками, і це все за день має переробитись, то треба як мінімум 30 людей. Мінімум. Буває, що скликаємо людей. І на сьогоднішній день, на жаль, нам дуже не вистачає рук в даному процесі, тому що це важливо робити на сьогоднішній день. Тому що з кожним днем фронту все важче і важче. Майже за рік, відколи виготовляють сухі обіди, розповідає Ніна Корнієнко, передали захисникам понад 60 тисяч пакунків супів з борщами. Сухих сніданків – понад 150 тисяч. Дякуємо громадській організації за допомогу, яку вони нам надали. Ви найкращі. Слава Україні! Разом до перемоги! Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.